Нарешті дочекалися. У Дніпрі оновлюють стадіон школи номер 35 на житломасиві «Перемога 6». Там буде велике футбольне поле, вуличні тренажери, зона воркауту. А ще баскетбольно-волейбольний майданчик, легкоатлетичний трек та трибуни. На якому етапі будівництво та коли обіцяють завершити – дивіться далі. Інвестиції в дітей та їхнє здоров'я. У Дніпрі осучаснюють стадіон школи номер 35. За весь час існування школи реконструкція завжди обходила стадіон повз. Та невдовзі спортивний осередок буде не впізнати. Спортивний майданчик з сушним покриттям, на якому можна буде проводити змагання там різного калібру, плюс баскетбольно-волейбольна площадка, площадка для воркауту, тренажери вуличні. Пряма бігова доріжка на три доріжки по 1,20 м, 110 м довжиною, доріжка для прыжків з ямою в довжину, модульні роздягальні, трибуни. Раніше, аби хоч якось покращити ситуацію та вирівняти поверхню футбольного майданчика, завозили тонни шлаку. Втім, грати все одно було травмонебезпечно. І діти під час бігу вони постійно отримують якісь мікротравми. Це небезпечно. Тому ми намагаємося десь на початку жовтня заходити в спортивні зали. І це незручно, оскільки в залі одночасно і по три, і по два класи займаються. Наші мрії, як можна сказати, вже майже здійснилися. Будемо чекати з задоволенням, коли ж все ж таки ми побачимо вже кінечний результат. Не можуть дочекатися закінчення реконструкції і постійні відвідувачі спортмайданчика. Більше всього я жду футбольне поле, як построїть, так построїть. Надіюсь, побыстрее построїть. Буду тренуватися, здесь грати. Окрім футбольного поля та бігових доріжок, і трибуни на 60 місць для глядачів. Облаштовують і пішохідну зону. А ще озеленять територію та забезпечать потужне освітлення. Робимо все, щоб стадіони були сучасні, скажімо так, комфортні для занять спортом для наших дітей. Такі стадіони є вже в Перещепіному, в Апостолові. Наразі будуємо тут біля 35-ї школи. Реконструкцію планують закінчити до початку наступного навчального року. Дар'я Вшинша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».